Він з собою прикрив товариша і врятував йому життя, але сам дістав снайперську кулю. Це про ще одного новітнього українського героя, якого сьогодні поховали на Львівщині. 32-річний Василь Пашко спеціально повернувся з Італії, де був на заробітках, аби боронити Україну. Щойно почалася Революція Гідності. Кілька місяців чоловік провів на Майдані у столиці, а потім записався до добровольчого батальйону. У зоні АТО він пробув приблизно півтора місяці. 5 серпня під час розвідувальної операції на Донеччині за 30 кілометрів від російського кордону Василь прикрив своїм тілом 18-річного гвардійця. Поховали Василя Пашка з усіма військовими почестями в рідному селищі Новий Яричів.